14 березня активний циклон із Балкан принесе на Тернопільщину мокрий сніг із переходом в інтенсивний снігопад. На дорогах зберігатиметься ожеледиця, на лініях електропередач налипання снігу. Крім цього, на завтра синоптики прогнозують і туман та погану видимість. Ще погіршиться погода 15 березня. Посилиться вітер подекуди до 25 метрів за секунду. В області синоптики прогнозують хуртовини та снігові замети. 15 березня сильний мокрий сніг з переходом в сніг, місцями дуже сильні опади, налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку, ожеледь, на дорогах ожеледиться, снігові замети, поривчастий північно-східний вітер 17-22 метри за секунду, місцями до 25 метрів за секунду і хуртовини. Наразі в міській раді обговорюють пропозицію припинити навчання в школах міста 15 березня. Остаточне рішення оголосять завтра. Комунальні служби Тернополя працюватимуть у ці дні у посиленому режимі для ліквідації стихії. Про це повідомляє сайт Тернопільської міськради. Влада міста, синоптики та рятувальники звертаються до тернополян та мешканців області бути уважними та обережними, а водіям без потреби на автошляхи області краще не виїжджати. 14-15 березня, особливо 15 березня, вночі будуть достатньо дуже складні погодні умови, будуть снігові замети, буде сильний вітер, буде з налипанням, можливо, це буде і небезпечно для енергетиків, і також бути дуже обережним водіям. Оцієї ночі ми очікуємо, що буде ще все ж таки туман, тому що ми в теплому секторі, а наступна ніч буде видимість дуже погана за рахунок опадів, тому треба бути готовим, особливо водіям, і краще, якщо немає нагальної потреби, то не виїжджати. У суботу, 16 березня, опади мають припинитись, проте далі тернополян та мешканців області чекає різке зниження температури. Вдень до 7 градусів морозу, вночі тернопільські синоптики прогнозують мінус 15. А вже в понеділок, 18 березня, погода покращиться, температурні показники сягатимуть плюса, кажуть у гідрометеоцентрі.